будуть виставлені археологічні артефакти, які зараз є в нашому розпорядженні. Це кераміка, металеві вироби, частина зброї. Це будуть представлені сучасні фахові, досить непоганого високого рівня реконструкції одягу озброєння воїна того часу. І крім того, це будуть інформаційні стенди, в які міститься основний масив інформації по історії Поділля того часу. Тобто кінця 14-го, початку 15-го століття. Одна з таких фішок, що раніше не робилося, це зайняло майже рік роботи. Буде макет Кам'янецького замку на середину, другу половину 15-го століття. Тобто втілення на практиці уявлень наших про найдавніші часи з історії Кам'янецького замку.